Йому 90, і нині він підбиває підсумки своєї творчої діяльності. Художник-графік Геннадій Гриценко малює, скільки себе пам'ятає. Каже, з-під його пензля вийшло чимало картин різного жанру. Саме їх можна побачити на виставці. От у мене була тема така, я працював, козацтво було, так? Потім материнство, потім дитячі серії були в мене. Значить, що ще? Карпати, карпатська серія, тобто різні напрямки. Я художник-графік в основному, я графік і монументаліст. Монументальні твори робив в Києві, в Донецьку, в Запоріжжі. Геннадій Гриценко каже, нині ніхто не може залишатись осторонь подій, які відбуваються в Україні. Відобразились вони і в його творчості. Останнім часом я зробив серію портретів наших патріотів, які йшли на фронт. Тут ви можете побачити ці портрети. Значить, і діяльність моя спрямована на те, щоб дійсно залишити в пам'яті наших патріотів, щоб їх пам'ятали. Це їм приємно, що їх малюють, виставляють на виставках. Оце в основному моя задача. Нині неабияку роль відіграє мистецький фронт, переконаний начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Федорак. Для будь-якого воїна важливо мати бойовий дух, мати мотивацію і мати свідомість, що людина робиться заради якоїсь високої мети. І цю мету високу якраз формує культура, освіта, наука, які є десь духовним хребтом людини і особистості. Ми, українці, маємо надзвичайно багато культуру. Не будемо зараз говорити, як багато в нас є пісень, а це понад 600 тисяч тільки назв народних пісень, до речі. Скільки в нас багато жанрів мистецьких є. В свою чергу Геннадій Гриценко каже, попри поважний вік 90 років, і надалі не покладатиме пензля з рук і непохитно триматиме оборону на мистецькому фронті. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанії «Араї».